Відомий ведучий Андрій Бідняков дуже любить мандрувати. Кожної суботи він вирушає у чергову подорож. Чувствую себе наслідником Аль Капон. У новому сезоні дивіться його нові пригоди з новою напарницею. Непередбачуваною і дуже цікавою. З 8 вересня. Щосуботи. Орел і Решка. Be forever young, have your fresh and fun, wanna be a star, la la la. I'm just gonna say food refreshing way.